зайняла, ось так підтримати. І ось, в принципі, вони зараз, дівчата, вельми добре себе відчувають. Бачно, вони тримаються. Яна бадьоро тримається, це бачно, такі очі горять. Я радий, що яна добре виглядає, яна усміхається і вона в доброму стані. Для мене це головне зараз було. Перша емоція, це я зрозумів, що яна у доброму стані фізично і емоційно. Подождите, что вы делаете? А, это тихушник? Нет, вот это наш. Да. Нет, я же вот это тихушник. Что, за что? Идите к нам. За что? Покажите-то, что нету места.